16. Проводимо зустріч для того, щоб з приємною місією нарешті вирішилось питання по придбанню автомобіля для Руденківської амбулаторії. Руденківська амбулаторія – це найбільша сільська амбулаторія Новосаджанської громади, яка обслуговує дуже велику територію, дуже багато громадян. Працює 2 сімейних лікаря, відповідно, той автомобіль, який обслуговував амбулаторію, він 2004 року випуску, фізична зношеність, перевитрати пального, значні суми на ремонт. Тепер маємо завдяки сприянню депутата обласної ради Білашова Сергія Володимировича, який посприяв у тому, щоб із фонду розвитку територій області були виділені кошти на автомобіль, плюс співфінансування із селищного бюджету. І як результат маємо новий сучасний автомобіль для Руденківської амбулаторії. Я хотів би привітати працівників Руденківської амбулаторії з такою обновкою і вручити. Дуже дякуємо. Завдяки нашому голові, його активній роботі, ми маємо такий автомобіль. І в нас вже в громаді вже це другий автомобіль, і ми спілкувалися з Геннадієм Івановичем. Він на цьому не буде остановлюватись, сказав, і ще для других сіл також ми плануємо придбати автомобілі для обслуговування наших громад, для потреб населення нашої громади в медичному обслуговуванні. Так що хочу привітати працівників амбулаторії з таким цінним подарунком. Це дійсно цінний подарунок. Ви ще побачите, як тільки почнете їздити обслуговувати виклики, як у ньому комфортно і як буде комфортно пацієнтам. Так що вітаю вас. Спасибо. Дякую.